saying that we have a new day, so we have a new session, and we are ready to start working with our therapists from the Trauma Resource Institute. All right. I just would like to welcome everyone who is here with us on Zoom and our Facebook Live listeners. Ілейн вітає всіх, хто з нами зараз у Zoom-кімнаті, хто слухає нас, дивиться по Фейсбуку. And I'd like to start with maybe either a moment of silence or a movement. What would you prefer, Natalia, this morning? Vera's with us and she can lead us in a movement, or we can have a moment of silence. The movement. Okay, Vera, can we call you in with us for a little bit and do a quick movement with us? Ілейн запрошує Віру приєднатися до нас і провести руханку. Ілейн запитала, що краще проводити сьогодні, хвилинку тиші чи руханку. Я вибрала руханку, але я думаю, Віра нам дозволить, що якщо комусь потрібна хвилинка тиші, то замість руханки, напевне, можна помовчати. Так, звичайно. Дякую, буду рада вам послужити руханкою. І якщо хтось хоче краще посидіти, хвилинку в тиші, можете звук виключити або просто слухати про деякі ці справи. Сьогодні я, напевно, встану сама, бо я трошки так хочу розтягнутися. І якщо ви хочете, ви можете сидячи або встати також. І, можливо, якщо почнемо нашу руханку сюди, якщо ви сидите чи стоїте, то, можливо, просто подивіться зі сторони в сторону. Спочатку, вже, як знаєте, починаю зазвичай. Ну, просто щоб побачити своє оточення, очима, можливо, побачити колір якийсь. Так. І як ви починаєте в сторону рухатися, і також додавати рухи руками в сторону. І також розслабляти обличчя, м'язи обличчя, можливо, посміхатися. Можливо, створювати таку внутрішню посмішку. Можливо, рухатись трошки так в сторону, одну та іншу. Інколи, якщо хочете, можете трошки призупинитися в одній стороні. Я відчуваю тут таку розтяжечку трошки. І потім в іншу сторону, так трошки. Можливо, є бажання трошки більше вдихнути чи видихнути. Так. Дуже добре. Можливо, такі рухи руками. Огортаємо повітря руками до самого верху і розгортаємо. І знову огортаємо. Так, простягаємось доверху. Можливо, подивитись наверх. І коли ручки йдуть вниз, можливо, подивитись донизу, помітити, як підборіддя, можливо, навіть торкається так трошки до грудної клітки. І знову наверх простягнутися. І до самого низу простягнутися, можливо, плечиками порухати трошки в одну сторону. І будь-яка вправа, яку ви хочете, робіть. Можете ті, що я пропоную, можете інші. І коли робите будь-які вправи, помічайте відчуття в тілі, можливо, різні. Можливо, по черзі одне плече, потім інше. І особливо, коли щось приємне відчувається в тілі, то я пропоную, щоб ви собі продовжували ті вправи, які відчуваються приємно. Так? Дуже добре. І ми це робили раніше трошки, але, можливо, таке похлопування, постукування трошки по тілу, трошки оживити себе. Може потерти ручками, так похлопати знову. Лице трошки оживити, так пальчиками лице оживити. Так. Я вже як починаю хлопати, то я вже донизу хлопаю, і по ногам можна трошки похлопати, по бедрам. Так, трошки похлопати. І також струсити з себе ось той стрес. Я навіть люблю уявити, ніби це як той стрес, як ніби така якась гума виходить прямо, або якась не знаю, фарби такі, якісь чорні, може, виходять, якийсь той стрес. Виходить з тіла. Окей? Ну і все, трошки така руханка, дякую вам. Дякую, Віра. Thank you, Vera. That felt so good. Так, було приємно. Good way to start. І гарний спосіб починати нашу сесію. So, Natalia, you sent us some questions. Do you want to just go right ahead and start with those?
I guess so. Анна, ми починаємо з нашого запитання, правильно, про яке ми говорили, про поколіннєві історії. Так. Так, у нас було важливе запитання в чаті, і ми про нього попереджали, що ми будемо його розглядати. То, якщо ви не проти, я можу його ще раз нагадати. Давай. Okay. Yeah, so Anna will read it out loud in Ukrainian, but you have it in English, right? Yeah, I have it in English, yes, yes. Read it again. Так, добре. І запитання наступне. Воно було написано російською мовою, я спробую його перекласти українською мовою. Так? Чому досвід попередніх поколінь не такий стійкий щодо попередження і підготовки та протидії опасностям, протидії важким станам, трагедіям покоління нашого зараз? Звідки пасивність та конформістська позиція в багатьох суспільствах, в деяких з них, наприклад, в російському, воно досягло масштабних та дуже страшних наслідків. А в Україні це стало тим, що ми були майже не готові до війни. Крім того, наше покоління матиме свій власний досвід війни. Як нам підготувати своїх онуків, щоб вони не були непідготованими, але при цьому не травмувати їх власним досвідом? Тобто таке важке запитання, воно два в одному. І чому так сталося? І ми теж будемо, у нас теж будуть нащадки, як зробити так, щоб вони робили свої висновки. Okay, so Irina is going to start. Yes. Дуже дякую. Я тільки сьогодні побачила за 10 минут до нашої зустрічі це запитання. І я думаю, що це дуже важливе запитання і дуже непроста відповідь до цього. Да? Давайте з першої частини, чому це так произошло, чому ми не готові до цього. І я буду використовувати опит моєї сім'ї. Один мій дідусь загинув на війні, а другий пройшов всю війну, а бабуся була під окупацією німців. Да? Бабуся після цієї окупації завжди в схованці мала сірники, запальнички, да? Мило і сіль. Це було її, як вона готувалася. Якщо щось станеться, вона завжди це мала, бо вона з свого опиту. Але ж мій дід, який пройшов усю війну, він ніколи не хотів говорити про війну. І тільки коли він був, maybe, 85, він почав щось нам розказувати. І він дуже типична фігура. Да? Люди, які пройшли війну, вони пройшли, в них була така травма. І цю травму ніхто не допоміг їм пережити, говорити. В них не було ніякої можливості. І це одна із причин, чому люди не могли готуватися до нової війни, і вони хотіли забути, як у страшному сні. Так? Це перша причина. Друга причина – ми не знали усієї історичної правди. Подивіться на Німеччину. За роки 80-ті, 90-ті вони зробили стільки роботи по тому, щоб переосмислити війну, що зробили так, що зробили не так. І це була дуже-дуже на колективному рівні дуже велика робота. Ми цього не зробили. Я вважаю, Радянський Союз, ми цього не робили. У нас тільки перемога і це все. І третє, що я подумала, що в нас не культувалося, і я кажу про Радянський Союз, бо я виросла в Радянському Союзі, а потім я уїхала. Да? У нас не культувалося це відчуття, що це таке жити в мирі. І ми про це не говоримо, і ми не культивіруємо почуття, як жити в мирі з собою, як жити в мирі з другими.
І я думаю, що це тільки перша частина цього вопросу вашого запитання. І я передам слово Елейн, а потім ми можемо продовжити. Дякую. Do you want me to translate that like briefly or I can translate. Okay. I can translate. Elaine, and everybody who speaks English, I said like 3 points, but I elaborate a little bit about my family, why it was not processed, because why we were not prepared, because we didn't process trauma. We didn't have opportunity to do it. We only talk about the victory. Also, I talk about that on a level of the country community, we didn't have opportunity to talk about historic trauma, historic truths, comparing to Germany, who did it. And also, I just touched that we didn't cultivate the feelings of how to live in peace with yourself and with others. I just didn't elaborate this too. That sounds perfect, Irina. You did a great job. Very good. So thank you for that. And what I'd like to know, and Wendy has some comments that she'd like to make next. Mm-hmm. Oh, okay. Another thing that that was beautiful, Irina. I really love that. Something that is occurring to me is one of the things I love about TRI and these CRIM skills, these well-being skills we've been learning, is that for me, it can not only heal the past trauma, but I believe in creating our own inner peace. We can help to create future peace and decrease the chance that we as a species are going to create more wars. Венді каже, що вона має свої міркування з цього приводу і каже, що на її думку навички моделі стійкості спільнот, про які ми говоримо, всі ці розробки Інституту травми, вони не тільки допомагають зцілити попередню травму, вони допомагають також створити якийсь внутрішній мир, який теоретично мав би принаймні знизити шанси того, що в майбутньому буде більше конфліктів. And as I sit here and I think of the wonderful work that EdCamp has been doing to bring C learning and some of these skills for cultivating well-being and peace to the children of Ukraine, my chest feels like there's a warmth spreading across it. I just feel that the seeds of hope are being planted for generations going forward of not only resiliency, but so much less violence that we can collectively create more peace. А ще Венді каже, що оскільки в нас в Україні ми вже почали активно впроваджувати за допомогою зусиль EdCamp і співпраці з університетом Еморі, впроваджувати соціально-емоційне і етичне навчання, і воно також покликане зародити в дітях оці навички всі, вміння наводити спільну мову, і є надія, що воно в майбутньому виростить покоління, яке буде менш схильне до насильства, і яке буде не тільки стійким, але, власне, матиме більш схильним буде до миру в собі. І Венді каже, що коли вона думає про це, про масштаби впровадження цієї програми і її потенційні наслідки для України, то в грудях відчуває таку теплоту і ніби там проростає насіння надії. And one of the reasons we've been emphasizing these skills is that it has the effect of helping you find your power in the present moment, because the present moment is where you can make change. So the more you can come into your resilient zone in the present moment, the better you can experience your present. You can be your best self in the present moment, and you can think more clearly to create the future that you want for yourself and for your community. І всі ці навички, вони допомагають нам усім, вони навчають нас бути в теперішньому моменті і бути найкращими версіями себе. А це означає, що вони вчать нас бути в тій позиції, в якій ми маємо найвищі шанси щось змінити. Тому що тільки перебуваючи в теперішньому моменті, ми реально щось контролюємо, хоча б частково, і здатні мислити чіткіше, здатні краще уявляти собі те майбутнє, якого ми хочемо. Тому ці навички настільки важливі.
Thanks. Okay. And then what I will add is I've been thinking a lot about this question. So I'm so grateful whoever crafted this question and brought this forward. Елейн каже, що вона багато думала взагалі на цю тему і дуже вдячна тим, хто поставив це запитання нам сьогодні. And for the last few years, I've been thinking about how do we create systems in not only systems change in our family, in our community, which includes schools, it includes the county governments, the city governments, it includes law enforcement, the fire department. It includes community organizations that work for the benefit of Ukrainians in your local cities and communities. І Елейн каже, що вона останні кілька років вже думала про те, як нам почати створювати такі системи, до яких входитимуть не тільки наші сім'ї, наші родини, але також різні структури, які займаються, зараз мені бракує цього слова, правоохоронні структури, наприклад, структури пожежні, в які входять структури громадських організацій, які працюють для блага українців. Як створити такі системи? So you have to get the right people at the table to come together to start thinking about these ideas. And I'm actually writing about it right now in my new book. And I call it Dream CRIM, Dream the Community Resiliency Model. And I'll explain more about that in just a second. І Елейн каже, що думає про те, як їм посадити, умовно кажучи, за стіл усіх цих людей разом, всіх цих гравців, і створити, почати обговорювати якісь ідеї, і створити так звану модель стійкості спільнот мрії. Вона англійською звучить як гра-слів, українською трохи не дуже, але щось таке омріяне, над чим можна всім разом працювати. So if you can dream it, you can make it so. You can start creating the building blocks so that you can start doing it now. That will create a different preparation for all Ukrainians. And it really starts now. Тому що Елейн каже, якщо щось можна уявити або омріяти, якщо проговорити чи прописати ці наші плани і мрії, то вони для нашого суспільства, для нашої держави, вони стануть реальнішими. І тоді можна впроваджувати ті зміни, яких би ми всі хотіли. It's what, I hope I say her name right. Is it Olesya? O-L-E-S-Y-A? Olesya. Olesya. What Olesya said a few days ago when she said, I put the oxygen mask on first, and then she's helping the volunteers in leave, right? That is part of how you create that preparation for the future, because she's doing it right now in the present. І оця підготовка до майбутнього, вона багато в чому починається вже зараз. Зокрема, наприклад, в тому, що пані Олеся кілька днів тому говорила про те, що коли вона працює з волонтерами, спершу надягає маску на себе, а потім допомагає всім довкола. Це теж, каже Елейн, частина того, як ми можемо починати готувати для себе цей майданчик для майбутнього. So when we see these connections to what Irina said and what Wendy said, the Dream CRIM is trauma-informed and resiliency focused and informed. And what that means, Natalia, is that we cannot not address the trauma that has happened historically and the trauma that is happening right now in Ukraine. Did you say we cannot? That we cannot ignore it. We have to pay attention that there's been historical trauma as well as trauma that's happening right now. Because if we do what many people do, not only Irina's grandfather, in not talking about it, then we have it's an undigested trauma in our body. And that undigested trauma results in behaviors that do not contribute to changing systems that need to be changed, and also can be held inside
that also can be transformed into other, not only self-harm, but also violence, depression, all sorts of the windstorms, the mental health conditions that we've been talking about. І оцей підхід, про який говорить Елейн, і підхід, на якому ґрунтується робота їхньої організації, він травмаорієнтований і стійкісно орієнтований. Ми вже вживаємо навіть в українській мові в цьому контексті ці слова. Поясню, що вони означають, бо, власне, Елейн, якщо я не пояснила. Травмоорієнтований підхід означає, що ми не можемо говорити про майбутнє, про створення якогось нового майбутнього, допоки ми не врахували нашу історичну травму, історичну ту, яку пережили наші дідусі, бабусі, і ту, яка відбувається зараз, бо вона для нас теж з часом стане історичною. І ми, бо буде так, як говорила пані Ірина з випадку з її дідусем, що ми, і з усіма нашими попередніми поколіннями, що ми не проговорили ту попередню травму. Вона тоді залишається неперевареною, неперетравленою, як каже Елейн. І з неї породжуються поведінки, способи поведінки, які не сприяють тому, щоб будувати нове суспільство, якого ми хочемо. З цієї неперетравленої травми виростає поведінка, яка не дає нам змінювати системи, які потрібно змінити. І як наслідок призводить до насильства, до депресії, до нових витків цієї всієї історії. And I'm going to talk a little bit more about trauma in a minute, because there is a way to talk about trauma in our ideas. But the other part, it can't only be about the trauma. And that's sometimes people get stuck like in the mud where they can't ever get out of that, right? Because they forget or do not cultivate their well-being, which is what Wendy was talking about regarding the skills of how we create a calmer, peaceful place inside of us so that our prefrontal cortex is online, so that we can, with this community in every city in Ukraine, start creating, bringing together the stakeholders to be able to create greater opportunities to cultivate well-being. І Елейн каже, що зараз пояснить щось більше про травму і як говорити про травму, але хочу зауважити, що травма і травматичний досвід – це лише половина всієї історії, тому що якщо ми застрягнемо повністю в травмі, ми можемо в ній залипнути, як в болоті, і тоді нам буде важко рухатися далі, якщо ми забудемо про те, що є друга сторона цієї історії, а ця сторона – це про благополуччя, те всередині, яке в нас є, те, якого ми прагнемо. Тут вступають в гру ті навички, про які говорила Венді, тільки вони можуть допомогти нам, не тільки вони, але вони можуть допомогти нам створити внутрішній мир, створити той спокій, таке середовище внутрішнє, коли наша префронтальна кора вмикається в роботу, ми здатні мислити чіткіше, ми здатні привести докупи всіх стейкхолдерів, які мають своє слово в тому, яким ми творитимемо наше майбутнє, як ми роститимемо наступні покоління, і щоб кожне українське місто могло починати чи продовжувати рухатися кудись далі після цієї травми. And so I'm going to also say that I think that Ukraine has been doing some preparation. EdCamp, creating EdCamp and having teachers who know the C Learning program, who are integrating it into the schools regarding social, emotional, ethical learning, and bringing the body in to help children learn how to regulate their nervous systems is the kind of preparation and prevention that, in my estimation, can change not only the present, but the future. І Елейн каже, що в запитанні було, як нам їх почати готувати, чи почати готувати себе до того, що щось подібне може повторитись, як нам це все пережити, щоб ми їх не лишили непідготованими. Насправді, на думку Елейн, в Україні вже почалися процеси підготовки, вони почалися ще до війни. Організація EdCamp своєю діяльністю вже готує вчительство і, власне, дітей, учнівство до не до нового негативного досвіду, але до здатності давати собі з цим всім раду. І впровадження соціально-емоційного і етичного навчання в школах, програми СЕЕН, якою EdCamp займається активно останні вже майже 3 роки, вони теж про це. Це про привнесення розуміння свого тіла і
тілесних реакцій в цю всю історію. Це про те, як ми можемо кожен і кожна на своєму місці регулювати власну нервову систему, доводити її до стану рівноваги, а відтак шукати своє благополуччя. Це вже початкові етапи підготовки до того, як нам далі з цього виходити і жити з цим далі. Okay. However, it's not enough. And so, because that's for children and teachers, of course, parents too, but the concepts of C learning need to be scaled in the entire, to me, the entire world, but also in Ukraine. And how do you do that? Part of it is creating opportunities to cultivate well-being. So the community resiliency model skills, you could have a cadre of community resiliency model teachers, that it goes outside the school system and goes into the healthcare system. It goes into the governmental systems. It infiltrates every part of society, that when people are getting rageful, we go, oh, well, let's take a moment. See if we can come back into our zone of well-being, our resilient zone. Okay, I take a breath. Okay, I'm so sorry. Please forgive me that I was out of my zone. Let's go back into having a compassionate dialogue about how we create a better present and future. That does sound like a dream world. Dream It does. And if we dream it, it can happen, Natalia. І Елейн вважає, що концепції, які лежать в основі соціально-емоційного і етичного навчання, що їх треба масштабувати і вивести за межі суто освітньої системи. І, власне, це можуть бути уже не про вчительство може йтися, а про в Америці вони називаються тренери чи вчителі у цієї моделі стійкості спільнот. І щоб вони допомагали нашому суспільству, нам усім плекати в собі оці навички благополуччя, про які ми з вами говоримо вже 20 якийсь день. І щоб воно вийшло все, от те, що ми зараз, про що ми зараз говоримо, за межі суто шкільної освіти, і просочилося фактично в кожну систему українського суспільства, в владну, урядову систему, в систему охорони здоров'я, щоб ми всі, як члени і членкині нашого суспільства, знали, про що йдеться, і могли користуватися цими навичками, коли ми сердимося, коли ми лютуємо, коли ми скандалимо, щоб в кожного і кожної було розуміння, що я щойно вийшла з зони стійкості, я тому так на тебе кричала, я знаю, що я можу зробити, я там вдихнула, видихнула, подумала про свій ресурс, ось я зараз повернулася в зону стійкості, я з цієї позиції вже можу краще спілкуватися з людиною. І я прокоментувала Елейн, що це звучить просто як прекрасна мрія, але Елейн каже, що кожну прекрасну мрію можна приближати своїми руцями. So, but the other thing, CRIM is just one part of it. But what if you had a community center, let's say in every neighborhood where there's a school, and in that, maybe after hours, there's classes on well-being, there's yoga by someone like Vera, right? Trauma-informed yoga. There's Tai Chi. There's classes in Ukrainian dancing. If there is the cultural things that are important for Ukrainians that you have done for centuries that cultivate Ukrainian well-being. Maybe you'll have a mindfulness class, a prayer meeting, a meditation meeting. These are all ways, ideas. And I imagine Ukrainians have millions of ideas of how to create well-being. І Елейн каже, що не моделлю стійкості спільнот єдиною ця ідея може жити, що це можна впроваджувати на інших рівнях. Наприклад, в кожній громаді можуть бути такі центри, такі суспільні, як це правильно сказати, в кожному районі навіть, де після школи чи після роботи проводяться, наприклад, заняття з благополуччя, де люди навчаються цих навичок, про які ми говоримо, де проводяться заняття з травмаорієнтованої йоги, яку нам пропонує Віра щоразу, де можна проводити заняття з українських національних танців чи будь-яких танців, зрештою, де ми матимемо якісь культурні речі, які нам, як українцям, по-перше, потрібні, по-друге, які є для нас джерелом ресурсності нашої,
нашої сили вже багато століть, де можна проводити заняття з вдумливостю, це mindfulness, де можна, не знаю, молитися, медитувати. Ілейн каже, що дуже вірить в українців і українок, що ми можемо мільйон ідей придумати, як нам, з чого нам черпати оцей наш ресурс для нашого соціуму. Irina. Just one thing I wanted to add, that actually in America, even in small cities, we have community centers, right? And in these community centers, we have all these classes and anybody can attend, and usually it's like cost nothing or just a little bit. And it helps to create these feelings of well-being. I can say it in Ukrainian. Я зараз сказала, що в Америці майже в кожному місті, навіть в маленькому містечку, у нас є так називаємо ком'юніті-центри. І цим центрам ми вчимо, або другі вчать mindfulness, як жити в цьому моменті, в настоящому. Йога у всіх центрах є. А також дуже-дуже багато класів. І це на рівні держави зроблено. Ми платимо дуже мало грошей за ці класи. Або не платимо нічого. І часто це в школі. Школа закінчилася в 6 годин, і в 7-8 годин ми можемо їх приміщення до цього застосувати. Це все, що. And I'm hopeful that this war will be over soon. And hopeful that the world community will have reconstruction money. And so as you're thinking about reconstruction, you can think about these community centers, if they need to be expanded, that could actually be in every single neighborhood in Ukraine. Ілейн каже, що сподівається, що війна скоро закінчиться, і ми всі в це дуже сильно віримо. І світова спільнота допомагатиме Україні коштами на відбудову нашої держави і нашого суспільства. І можна було би частково з цих коштів, власне, оцю ідею фінансувати, про те, щоб чи на базах шкіл, чи окремо ми могли мати оці центри громад, в яких будуть такі речі для наших спільнот, для громад, для суспільства загалом. The next thing I want to talk about, and this is probably a longer conversation that could take many days, but I want to talk about it a little bit, and that is the whole issue of trauma. How do we talk about it? How do we express it so that we don't re-traumatize people that are listening to our stories? How are we able to express it so that we feel some relief in the expression of feeling we're being witnessed, and at the same time, not re-traumatizing ourselves? This is a very important question when we know trauma is kind of underneath all of this, not only now, but from generations past. And it will be for generations to come, I guess. Yes. Ілейн каже, що зараз хоче поговорити про те, як правильно говорити про травму, тому що це насправді дуже складне питання, комплексне, скажімо так. Це не півгодинна розмова, це розмова на багато днів. Але як говорити про травму так, щоб з одного боку ділитися переживаннями і розуміти, що тебе чують і що тобі співпереживають, з іншого боку не ретравматизувати ні себе, ні тих, хто тебе слухатиме. Але ми повинні розуміти, що чому це важливо, бо ця травма нікуди не дінеться. Ми зараз, моє покоління, наше з вами, тягне за собою, ми несемо травму наших попередніх поколінь, а тепер ще й нестимемо цю в майбутнє покоління. Тому як ми про це говоримо? And we have shared some of these ideas over the last month, but there's more to share because there are people in the field of psychology, for example, that believe the only way that you heal from trauma is you have to tell someone every minute detail of the trauma that's happened to you in order for you to heal from that. I personally do not believe in that particular model, and I'll tell you why. I believe in something a little differently than that.
Елейн каже, що є насправді різні підходи до того, як говорити про травму. У психології побутує переконання, що чи в якихось течіях психології, нехай так, що травму можна зцілити, якщо в найдрібніших деталях проговорити її з кимось, от прям все проговорити, і вона зцілиться. Елейн каже, що вона не вірить в цей підхід, і зараз вона пояснить, чому. Ой, I'm sorry, one important thing. І ще важливо, Елейн каже, що ми про те, як говорити про травму і як зцілюватися від травми, говоримо вже цілий місяць. Тобто ми вже багато чого знаємо на сьогоднішній день. And the most important thing I've learned, and I have talked to so many people around the world who have been traumatized, is that people who've had trauma, it's very important that they have the choice to talk about what happened to them or not to talk about what happened to them, or to talk about it a little. Is that me or is that Elaine's connection? А я думаю, це Elaine connection. Окей, бо я думала, це я. Ти можеш говорити чи трошки, або як Ні, трошки. я почула, що вона сказала, але вона в мене зараз просто зависла. Я перекладу зараз, що вона сказала. Але вона... Elaine, I don't know if you know, but you were frozen for about 20 seconds. Yes. Okay. Or longer. Okay, but let me What was the last thing that I said? I'm back again. People have to have the choice whether they talk a lot. They have to have choice. Right, because when you've had traumatic experiences, all your choice has been taken away from you. Okay, so that when you... I'm sorry. Yes, go ahead. Okay, thank you. Go ahead. Так, Елейн каже, що вона спілкувалася з дуже багатьма людьми в дуже різних ситуаціях, тому що їхній інститут займається такими травматичними, якимись катастрофічними, катаклізматичними досвідами. Так, і вони спілкувалися з дуже багатьма різними людьми з різних жахливих ситуацій. І всі вони майже кажуть про те, що дуже важливо для них мати вибір. Можуть вони говорити про цю травму, або вони не хочуть і можуть вибрати. Крім того, вони мають мати вибір. Вони говорять багато про цю травму, або говорять зовсім трошки. Чому цей вибір важливий? Тому що коли ми переживаємо сильні стресові ситуації, як зараз, майже всі вибори від нас забрані. Ми майже нічого не вирішуємо, майже нічого не контролюємо. Тут їм потрібен цей контроль. And so but then we also know as human beings that stories about what happened to us can be very healing. So how do we give choice and also opportunity and invitations that if someone wants to say their story, could we possibly guide them in helping them tell their story maybe in a different way that does not re-traumatize them? And I think there are ways to do this. Але ми також знаємо, що історії можуть зцілювати. І коли ми чимось ділимося, то можна ділитися так, щоб не ретравматизуватися, а щоб зцілитися. Тобто вся фішка в тому, як скеровувати людей, як вони мають ділитися цими історіями так, щоб не ретравматизувати себе і когось, а щоб це було для них зціленням. І Елейн каже, що такі способи є. And so some of the ways we've talked about it in the last 4 weeks, there's simple things as saying, oh, well, you can tell me as little or as much as you want about what happened to you. But I'm wondering, before you do that, could you tell me the moment that you knew that you had survived, that you got away, that you knew that maybe help was coming? Those kinds of questions, Natalia, are resource-focused questions that you can easily integrate into a story that's very difficult. Так, і коли ми вже говорили про це в попередні дні і тижні, я ділитися її історією. І зараз Елейн про це нагадує, що можна на початку ще сказати, ти можеш розказати мені скільки хочеш і настільки детально або не детально, як тобі самі чи самому завгодно. Але я також хочу почути про той момент, коли ти зрозумів чи зрозуміла, що ти пережила цю жесть, що ти знала чи знав, що
тобі хтось іде на допомогу, або що допомога ось вона, що ти врятована, що ти в безпеці. Я хочу також почути про цей момент. Ці запитання, каже Елейн, це запитання, які фокусують увагу людини на ресурсах, на її якійсь ресурсності, і тому їх дуже важливо вплітати в ці розмови про травму. And the other part of this, and we've been talking about this for the last 4 weeks, is how important the body is in the story of the traumatic experience. And many interventions, like psychological interventions, have left the body out of the equation. І ми також говорили про це попередні дні і тижні, про те, наскільки важливим в цій всій історії є тіло. Наскільки важливо зважати на його реакцію, ну і взагалі пам'ятати, що воно в нас є, і що воно теж там було, і теж все це пережило. Тому що в дуже багатьох психологічних підходах до роботи з травмами тіло взагалі не входить в цю роботу, тобто його якось залишають збоку. So then it becomes important that, for example, if someone says, I want to tell you what happened to me, and then this happened, and this happened, and pretty soon you see that they're reliving what they experienced. Mm-hmm. So when they tell it chronologically from beginning to end, the body doesn't know that it's not happening in the present moment, because there's a whole other memory system that the body has mm-hmm. that starts reacting as if it's happening in the present moment. And that's one of the reasons why many World War II veterans and other veterans didn't want to talk about it, right. Because they didn't want to relive that traumatic experience in the present moment by talking about their war experience. Дуже часто може бути так, що коли людина починає розказувати свою історію про те, як вона пережила якесь жахіття, вона починає розказувати її хронологічно, вона починає додавати всі ці деталі, і її починає там, наприклад, трусити або ще щось, вона починає хвилюватися і все, вилітає зі своєї зони стійкості. Все це відбувається тому, що коли ми розповідаємо якусь історію хронологічно, як вона була, ми ніби проживаємо її ще раз. Наше тіло в цей момент не знає, що воно не проживає її ще раз. Воно сприймає все це так, ніби це зараз ще раз відбувається в такій же послідовності, точно так само. Бо йому ніхто не сказав, що воно вже зараз не там. І, власне, це причина, за словами Елейн, чому ветерани, чи ті, хто пройшли, чи просто пережили Другу світову війну, чому вони не хотіли про це говорити? Тому що вони знали, що якщо, чи відчували, що якщо вони почнуть про це говорити зараз ще раз, так, як воно все от було від А до Я, вони перепроживуть цей досвід знову, а цього ніхто не хоче. The other thing that we've learned that I didn't know when I first started this 20 years ago is when we help people learn how to read their nervous system, and many of you have been learning this over the last few weeks, right? If you know you start to be tense and your heart starts to beat fast, you can go, oh, I can ground myself. I can think about a resource. I can look at the colors in the room. I can stand up and push against the wall. That you start to be able to help your own nervous system get back into that resilient zone. You have control over your nervous system, right? You can start saying, oh, even though that happens to me, I now have something I can do that can make a difference. Так, і Елейн каже, що вона цього всього не знала 20 років тому, коли починала цю свою ініціативу, організацію, про те, що ми можемо навчитися зчитувати свою нервову систему. Ми вже зараз знаємо, як її повертати у стан стійкості, тому що, ну, і ми навіть з вами всі ці 4 тижні цим займалися і це знаємо. Наприклад, коли я відчуваю, що в мене починає підніматися пульс, я розумію, що це неприємне самовідчуття, це якась, ну, реакція на щось. Я знаю, що тоді зробити. Я можу впертися руками до стіни, я можу роздивитися довкола, порахувати кольори, я можу це порадити тому, хто відчуває себе зараз не дуже комфортно. Тобто це теж насправді дуже великий пласт знань, яким ми зараз можемо користуватися. And so I've had many people around the world tell me, you know, I don't really need to tell you about the story. I feel so much better. Now I know that if I feel that, I have something I can do. And somehow the story is not as important as I thought it might be to tell you. Which again is a choice that they have. I would be there to listen if they wanted me to hear their story, but some people decide they don't need to. And it's not because they're avoiding the story. It's because their body now has reorganized because it knows what to do
with those cues or reminders of the traumatic event, that they are now changing in the present moment, like many of you have experienced with the skills so far as we've been learning this over the last month. Elaine, I'm sorry, did you mean that people who knew the skills or learned the skills, they no longer would want to tell the story because they have already, is my understanding correct, right? Yes, not all people, but some people. No, I don't need to. Sorry, my little dog is. That's okay. In the mountains, we can see beautiful Yes. mountains. I mean, this is where I am right. That's nice. Так, Elaine каже, що коли вони працювали вже з багатьма людьми, які пережили якісь такі негативні, складні досвіди, і працювали в тому числі за допомогою навичок оцих повернення тіла в зону стійкості, збалансування нервової системи. Дуже часто і в багатьох людей були такі історії про те, що коли вони вчилися, вже вміли це все робити зі своїм тілом, вони не так часто хотіли розповідати ці свої історії, в них відпадала потреба прямо так детально проговорювати свої негативні досвіди, тобто якось іншим боком заходили в ці свої історії, знаходили собі землю під ногами, не розповідаючи, а інакшим способом. And the other part about this is that, in the United States, for example, we have lots of therapists. You have therapists in Ukraine, but there's never enough therapists to be able to address all the people that have trauma when you have wide scale, destruction and war. There's just not enough. І крім того, Елейн каже, що попри те, що в Америці дуже багато психотерапевтів, і в Україні, я гадаю, теж їх насправді багато, але їх ніколи не буде достатньо, щоб пропрацювати з кожним і кожною цю травму на рівні психотерапії, особливо враховуючи масштабність тих руйнувань, які ми зараз з вами переживаємо. So that's part of what's innovative, I think, about creating natural leaders who are CRIM teachers, who could be those natural leaders who are not necessarily therapists. They can be the person that, lives in your community that is a wise soul that everybody goes to talk to anyway. And then you just equip that person with additional skills that are based in neuroscience to cultivate well-being. You don't have to be a therapist to share skills of well-being, but you also need a system that has other levels of support, because some people will need to see a psychiatrist or a psychologist or a medical doctor because of the severity of their symptoms. І для того, щоб подолати наслідки того, що в нас зараз відбувається, можливо, не обов'язково для кожного і кожної підбирати психотерапевта. В цьому можуть, тобто, як масштабувати цю допомогу людям нашим, можна, власне, за допомогою таких природних лідерів, яких називає Елейн. Тобто це якась людина, скажімо, в невеликій громаді, до якої так чи інакше усі йдуть там за порадою, чи поговорити, чи просто хтось, хто багато з ким спілкується в силу своєї комунікабельності або певних обов'язків, або ролі в соціумі своєму. Цю людину треба просто навчити, додатково озброїти, погане слово зараз озброїти, але додатково надати їй ці навички збалансування нервової системи, які ґрунтуються на нейронаукових даних. Їй не обов'язково для того, щоб вчити благополуччю, як ми зараз тут з вами вчимося, такій людині не обов'язково бути психотерапевткою чи психотерапевтом за освітою. Вона може це робити просто володіючи цим набором даних. Хоча, звичайно, є люди і будуть люди, багато людей, яким обов'язково потрібна буде глибша допомога, набагато, яким потрібна буде глибока робота в психотерапії чи допомога психіатрів, тобто це вже там і фармація і так далі. Це однозначно буде також. So what I'm hoping in the future that we can have some days of workshops to talk about systems change, because it's much more it needs much more time and attention than we have in 1 hour. But there are people working in the world. There's an organization that is called the Collective Change Lab. It's collectivechangelab.org. It's not in Ukrainian, it's in English. But these are individuals that are working right now through Georgetown University to really tackle how do we create different systems that also are trauma-informed, but also about what are the healing practices that can help us create
prevention programs in the here and now, so that not only the people of Ukraine are better prepared, but also the entire world is better prepared. I think with our technology today of communication, there's so much more possibility of creating not only a better present, but a better tomorrow. If we start really as a world community thinking about the abundance of the ideas and wisdom that I've certainly have seen very, very vividly in Ukraine and Ukrainians over the last month. І для цього всього, про що ми говорили перед тим, Елейн каже, потрібні системні зміни, і вона мріє про те, щоб, чи уявляє собі, що теж вони могли би навчати таких людей, таких учителів за моделлю стійкості спільнот, чи тренерів. Для цього, звичайно, потрібно значно більше часу. В годині такі семінари це неможливо втиснути, але такі ініціативи у світі вже є. Елейн називає Collective Change, лабораторія колективних змін. У них є сайт, якщо англійською, collectivechangelab.org. Вони працюють з університету Джорджтауна і якраз працюють над тим, щоб створювати якісь такі системи глобального використання з потенціалом глобального використання, які будуть орієнтуватися, травмаорієнтовані, які будуть мати в собі практики зцілення, які будуть мати в собі заходи попереджувальні проти таких великих колективних травм. І враховуючи, каже Елейн, розвиток технологій, яким він є зараз, є насправді дуже багато можливостей таких людей навчати, ці всі навички передавати, множити, масштабувати, використовувати на рівні суспільства українського загалом та навіть глобального суспільства, щоб створювати не тільки хороше сьогодні, а й потенційно хороше майбутнє. І Елейн каже, що чи завтра, і Елейн каже, що українці, українки точно мають достатньо снаги до цього ідей і, напевне, запалу. Про потребу ми вже навіть не говоримо. Okay, I've talked a lot today. Oh my goodness. So I think I should see that we have about 7 minutes left to turn it to see if people have comments or questions. We haven't heard from our wise Anna yet about this subject. I imagine she has some ideas about it. I do too. Елейн каже, що можна зараз коментарі або запитання, якщо в когось є. Анна, твоєї мудрості також ждемо. Елейн, впевнена, що ти маєш що додати на цю тему. Елейн, я просто радію і дивуюсь тому, як Всесвіт добирає ситуації, які складаються. Серед нас сьогодні є, і з нами тут в Zoom є не тільки вчителі або фахівчині, а серед нас є ще студентство. І з нами молоді люди, які будуть відпрацьовувати і робити це все в закладах освіти, до яких вони потім прийдуть і будуть працювати. То я би запросила, якщо хтось з наших гостей, які прийшли сьогодні і які є представниками і представницями студентства, можливо, вони б хотіли щось сказати, як вони бачать те, про що ми говорили, в своєму майбутньому житті, як вони бачать відбудову спільноти і як вони бачать передачу цього досвіду далі в своїй професійній та діяльності, в своєму житті взагалі. То якщо хтось може сказати, можна не вмикати камеру, а можна просто сказати голосом. Але спершу дозволь мені перекласти швиденько. So Anna was saying that universe is very wise, and today we're having not just teachers but also students present during today's sessions, and the students are the people who will actually bring this experience back to their colleges and the life after colleges. So Anna was inviting in if anybody of the students community wants to say something, maybe share their ideas, how they see the rebuilding of Ukrainian community after the victory, and how they think of transferring all this wisdom and skills to their future life and to what they will be doing. Друзі, чи є хтось, хто може чи хоче щось сказати?
Ваш голос дуже важливий. Можна, дозвольте мені? Дивіться, я можу на англійській, можу на українській мові. Насправді живу зараз в Україні, і коли в місті Дніпро, і коли зустрічаєш людей, які приїжджають на вокзалі, і розселяєш їх по місцях, то насправді дуже важливо їх вислухати, але відчуваєш до кінця дня, що сам не витримуєш цього всього. Тому, слухаючи вас, мабуть, як же правильно це сказати, багато цікавого і корисного I can use, можу використати, да? Можу використати в практиці. Actually, я дуже дякую за такі, знаєте, якісь поради. Я вже не перший раз слухаю, просто до цього слухала так онлайн, а перший раз тільки підключилась до. Тому, я thank you very much. Якось так. Да, дякую вам. Irina was saying that she currently lives in Dnipro, and she's helping a lot with people who arrived to Dnipro from war-affected zones. And she says that she spends a lot of time with them, and all of them, or most of them, want to share their stories. So as she keeps listening to those stories, she sometimes feels overwhelmed by the end of the day. But all the skills that we've been talking about here are very useful, and she uses a lot of that during her work with those people who've been internally displaced persons. And she says, thank you for sharing your wisdom with all of us. Thank you. And I think that she brings up something that's so important, in the work that she's doing and dedicated, that we as the helpers are affected by the stories that we hear. And so I just really encourage, every single person, all of us, that to remember to use the skills for ourselves, that sometimes we need to take a walk. We need to be embraced by someone who loves us, who we love. We need to do our own help now strategies, all those different things that we've been talking about. I know I certainly have to myself, that even though I'm older and I've done this for a long time, it doesn't mean that I don't get knocked out of my zone and need to do the same sorts of skills that we've been sharing over the last, month. Mm-hmm. Елейн каже, що пані Ірина підняла насправді таку важливу сторону цієї теми, про те, що ті, хто допомагають іншим, на нас, на них, це насправді також впливає, оця величезна кількість інформації і історій, якими люди діляться. Тому дуже важливо пам'ятати, щоб не тільки допомагати іншим, а й допомагати собі, відчувати, коли я маю потребу прогулятися, коли мені хочеться з кимось пообійматися. Ті ж самі стратегії миттєвої допомоги використати для себе, не тільки для когось, хто пережив щось значно гірше, а й для себе, оскільки я допомагаю іншим. Елейн каже, що попри те, що їй вже багато років, вона ці навички знає і використовує роками, тобто має вже, напевно, певну вибудовану зону стійкості досить широку. Вона теж, працюючи з нами, українцями, українками, цей місяць потребує для себе робити ці навички, тому що її теж наші історії, переживання за нас теж часто вибивають із колії. Okay. Thank you, Elaine. You're welcome, Natalia. I know you had something you wanted to share as well. Did you have something you wanted to share, Natalia? No. Your wisdom? You have a lot of wisdom too for a young person. Right? Not today. Okay. All right. Well, so I also, as we're getting it ready to end today, we've been talking about doing a little bit restructuring and not meeting on the weekend this weekend. Should we announce that right now, Natalia, or should I don't think we have actually decided on it, so we probably okay. We have so we'll have a meeting after this to make that decision. we just stay in the room, but okay, after we'll just stay in the room when everybody leaves. Okay, perfect. Well, Аня, ми готові закінчувати. Олеся, що хочеш? Олеся, Кілька хвилин можу. Я хотіла дуже подякувати пані Єленко, коли вона розповідала про цю масштабну ідею. Для мене це така історія, яка вкладається в поняття місія. Да? Це коли те, що ти робиш, воно більше за твоє життя, воно буде мати продовження. Навіть я
Гадала таку дитячу свою історію, десь в 3 класі, мені соромно і ніжно одночасно, коли я це згадую, коли я писала твір, ким я хочу бути, то я писала, що я хочу бути вчителем, задля того, щоб виростити покоління дітей, які не будуть наркоманами, які не будуть преступниками, ну і так далі, щоб це було таке світле покоління. Я дуже вдячна за цей теплий спогад, і направду дуже окриляється думка, і відчувається її така масштабність, вона надихає. Дякую вам дуже, що поділилися. So Alessia is saying that as we were talking, as you were talking about this scaling of crim skills, of wellness skills, of all those things to Ukrainian society, and she felt like this idea is actually a mission in terms of being larger than our lives. I mean, it's something Yes. that will supposedly stick and stay and bring in fruit even after we're gone. And she says that while listening to you, she actually remembered her own story. When she was little, she dreamt of becoming a teacher, and she wrote in one of her essays at school that her dream to become a teacher was because she wanted to raise a generation of kids who would not be drug addicts or abusers or criminals, and that's also a mission for her. And when remembering that, she says, "Thank you for bringing up this memory to me, because I felt both shame and tenderness about this memory." Oh, thank you. Sweet. Well, and I think that's you know, I think maybe there's a higher purpose happening in our meetings, right? That here we're remembering something that has come from our past memories of a child. And I think that this community, in my belief, that we're going to have a lot of community resiliency model teachers in Ukraine, maybe in every neighborhood. That's my hope. That's my, I think might be my passion right now too. So we'll join together. В цих наших зустрічах є якісь такі вищі цілі, коли багато хто з учасниць пригадують якісь свої речі, перепроживають якісь себе смисли. І Елейн сподівається, що насправді з цих наших щоденних зустрічей, а їх вже було так багато, виросте з часом ну, не покоління, а когорта учителів і вчительок за оцією моделлю стійкості спільнот, що ми з вами, хто тут буває кожного дня, зможемо десь працювати у своїх громадах із цими навичками. І те, про що ми сьогодні говорили, що це, можливо, вже починає втілюватись. Я особисто маю теж таку мрію і щиро за це вболіваю. Лень каже, що це її також мрія, і вона сподівається, що це збудеться. Окей. Дякую. І у нас є коментар від Леони, яка каже, що зараз та в майбутньому ця тема буде дуже актуальною, тому що важливо об'єднуватись разом і допомагати один одному у важкі часи. Мені здається, це правда, це так і буде. А можна ще пару слів сказати? Угу. Я є якраз викладачкою тих студентів, до яких пані Аня зверталася, і я якраз запрошувала їх на наші зустрічі, а я сама доєдналася дещо раніше, а вони от нещодавно, і ви знаєте, ну, Леона написала тут, а хтось не написав і не виступив, але вони, от, хтось з них, ну, правда, сьогодні вперше на такій зустрічі, і вони, направду, мають не дуже добрий зв'язок, бо вони зараз знаходяться у Харкові, більшість з них, і вони якраз підлягають тут цим бомбардуванням, обстрілам, які є в Харкові, цим жахам. І ви знаєте, я навіть не ставила завдання, щоб вони щось для професії взяли. Мені було дуже важливо, щоб вони підключилися і хоча б для себе, щоб на зараз вижити і впоратися з цією травмою, яку вони відчувають кожен день, щоб така допомога була. Бо ви знаєте, от я, підключаючись кожного дня, я відчула велике полегшення і можливість розмовляти на цю
теми ці про війну. Я сподіваюся, мені приємно, що Леона навіть думає про професію, коли вона пише на майбутнє. Дійсно, я думаю, що ми впораємося з цим і будемо далі використовувати цей досвід. Дуже вдячні за поради нашим колегам і будемо зустрічатися далі. Дякую. Я швиденько перекладу. We first had a comment from Leona on chat. She wrote that she's one of the students who were invited to today's sessions that Anna was inviting to share their thoughts. So Leona wrote that she believes that this topic that we've been discussing today is and will be very urgent and relevant and timely because we need to unite and help each other during the times that we're currently going through. And then Miss Olha started talking. She's actually a university teacher for those students Anna was referring to. And Olha explained that her students, those who came today, most of them are here for the first time and they kind of got confused. Maybe that's why they didn't say anything. And most importantly, many of them are staying in Kharkiv, which is still being heavily bombed and shelled. So they were not probably in a position to be sharing anything, but Olha says that they will definitely get back to this. They definitely will use the skills that we are talking here about, and that she herself has been coming to the sessions over several days now, and she says that listening to us and using the skills has helped her to actually start even talking about what we are currently going through. So all of this will definitely not remain unseen. It will be used, it will be utilized. We just need to, need to get back to our societal resiliency zone, if I can say that. That's mine, that's not her, but that's what I infer from her words. Well, actually, I'm really grateful for her to have spoken up for both. I've seen her picture many times, and now I've heard her voice, so it's been nice because I love the picture. She looks so, that gray suit, you look in front of a beautiful building. I don't know, there's something to me about being part of Ukraine that when I see that image is very comforting to me. So I'm so glad she said something today. Okay. Пані Ольго, Ілен каже, що дуже рада чути ваш голос, тому що бачила вашу аватарку на одній сесії, оцей ваш сірий костюм і така красива будівля позаду. Для Ілен це дуже якась така дуже історія про Україну, ваше оце фото. А зараз вона побачила ваш голос, почула ваш голос і почула, як ви звучите. Тому дякую, що ви знайшли в собі сили з нами сьогодні поговорити. Дякую. Okay, well, here we are at the end of our time again. So until we meet again, please stay safe. You are in our hearts, our prayers, our thoughts. We are definitely with you, and we're part of the world community, and we are all part of this together. So blessings to everyone. Thank you, Elaine. Elaine передає нам слова, хороші побажання, щоб ми перебували в безпеці, по можливості берегли себе, своїх рідних. Вони з нами, ми в їхніх думках і молитвах. Гарного нам всім благословенного вечора і до нових зустрічей. Thank you. Thank you. And I'm going to stay on, Natalia. And is Anna going to stay on too? And yeah. All right. Thank you. So Irina and Vera, you're welcome to stay if you'd like. We're going to stay on to talk about logistics for the future. So it's up to you what you'd like to do. Okay. But Wendy and I are here. Аня, ти завершуєш сесію? Hey ladies, this is Vera. I'll be jumping on my next meeting here in a minute, but please keep me updated and I will make myself available. Okay, thank you, Vera. Thank you. Bye. Так, дівчата з кемп, ми завершили, можна завершити. Це Аня вилетіла кудись. Даша. Так, дякую дуже. Так, я зупиняю запис. Так. Так, ми вже попрощалися з усіма. Я зупиняю. У мене сьогодні не дуже стійкий інтернет. Даша, якщо ти мене чуєш, будь ласка, зупини трансляцію у Фейсбуці.
Зараз я зателефоную. А мене чутно? Наталю, мене чутно? Тебе чутно, так. Тільки Наталя. So do we stop the Facebook Live? Yes, that's what they are currently trying to do. Okay. And it just has some issues with connection with internet.